Так званий листопадовий рейд отримав широкий резонанс серед політичних і громадських кіл Заходу. Там вийшла ціла низка публікацій, в яких зверталася увага на пронаціональний характер і значення повстанського руху. Але поразка рейду дала підстави говорити про повстанство як дестабілізуючий чинник. Після листопадового рейду більшовики почали пильно стежити за тим, що відбувається за кордоном. Особливо в тих місцях, де проживала велика кількість українських емігрантів. Тому в архівах збереглося чимало документів, в яких було зафіксовано донесення закордонної радянської агентури. Той самий січень 1922-го. Інформатори повідомляють, що в районі Львова і Тернопіля перебуває загін у 1500 чоловік, очолюваний Юрком Тютюником. Наче він планував рухатися у Проскурівському напрямку. Підтримкою мав стати загін Андрія Гулого Гуленка з артилерією разом чисельністю аж до 10 тисяч. Більшовики чекали, що петлюрівці перейдуть кордон в тих же пунктах, як це було у жовтні-листопаді 1921-го. Наркомат іноземних справ ретельно збирав інформацію. Ситуація, за його відомостями, складалася наступна. Наче петлюрівці вважали, що виступ Юрка Тютюнника не носив характеру регулярного і міг лише зміцнити в окремих районах повстанські загони, затримати їх до весни, коли планувався регулярний наступ на територію України. Початок його планувався на лютий-березень. Петлюрівські агенти збирали будь-яку допомогу. Домовлялися про поставку техніки, обмундирування, залучали до військових розробок польських та французьких спеціалістів. Наркомінсправ навіть розробляв плани на випадок початку активних дій. Важко сказати, наскільки всі ці повідомлення відповідали дійсності, але частина їх підтверджується в біографії Юрка Тютюнника. Він згадував, що Симон Петлюра розглядав можливість нового польсько-українського походу. Так чи інакше, але в наведених відомостях, безумовно, знайшли відображення два факти. По-перше, листопадовий рейд нагнав страху на більшовиків. Вони прогавили його початок і тепер боялися чогось підозрілого. По-друге, петлюрівське командування і сам Юрко Тютюник все-таки не залишали надії організувати новий похід і повстання на Україні. Юрко Тютюник навіть склав план реорганізації партизанського підпільного штабу і своєї повстанської справи. Згідно цього плану, він мав стати на чолі армії, що склалася б з усіх підпільно-партизанських організацій і закордонних формувань. Штаб він хотів перевести до Румунії. Але цей план не був реалізований. Незабаром Юрко Тютюник розриває свої стосунки з поляками та Симоном Петлюрою. Але повстанської боротьби не припиняє. Відтепер він прагне створити дві незалежні українські повстанські організації, одна з яких повинна була вести боротьбу з поляками в Галичині, а інша – проти більшовиків. Піднесення повстанської діяльності в Галичині водночас супроводжувалося занепадом її на території УСРР. Створені в 1921 році повстанські осередки були майже повністю ліквідовані. Нових організацій було значно менше. І лише частина з них підтримувала зв'язки з Юрком Тютюником. Бо серед повстанців ширилися чутки, що він давно вже оплутаний павутинням чекійської змови. Посилати через кордон своїх людей Тютюник вважав недоцільним, бо хотів використовувати їх для боротьби в Польщі. Очевидно, саме тому він так легко повірив у відомості про Всеукраїнську військову раду, яка за його задумом повинна була стати центром повстанської боротьби в радянській Україні. У середині літа 1922 року до Холодного Яру приїхали уповноважені представники від уряду Української Народної Республіки і штабу армії, серед яких був полковник Бойко. На нараді Бойко повідомив, що уряд УНР не має підтримки Польщі чи інших країн.
Тому він закликає повстанців припинити дії, самоліквідуватися та перейти до громадської праці. Хто хоче, може перебратися до Польщі, Румунії, взагалі на Захід, де отримає допомогу від уряду УНР. Історики пропускають. Не виключена можливість, що Бойко діяв за наказами ЧК, а не від справжнього українського уряду. Після наради отамани вирішили наступне. Гонта Люти залишався на Звенигородщині. Отаман Чорнота – Теркач в Холодному Яру. А Хмара зібрав навколо себе тих, що вирішили самоліквідуватися, видав посвідки і спрямував хлопців, переодягнутих цивільне, до Херсону, Харкова, Миколаєва. Завгородній, з яким саме і розділився Хмара, зібрав козаків і вирушив до Бугу. Більшовики вже зрозуміли, що у відкритому бою повстанців їм не здолати. Тому пішли іншим шляхом. Стали створювати фіктивні повстанські організації для виявлення і знищення активних або потенційних ворогів радянської влади. Для здійснення цього плану була заснована Чорноморська повстанська група, яка прагнула об'єднати всі повстанські загони та осередки Одеської, Миколаївської, Катеринославської та Кременчуцької губернії. Очолив групу зрадник, колишній полковник Генштабу армії УНР Трофименко, він же Гамалія. Начальником штабу став чекіст, сотник Завірюха. Штаб видав низку наказів. На 30 вересня було призначено повстанський з'їзд, на якому повинно було бути визначено подальший план боротьби. Чи починати повстання в місцях своїх дій, чи концентруватися в прикордонній смузі. Місцем проведення з'їзду було визначено Звенигородку. На ньому повинні були бути всі командири дивізій, полків та голови повстанкомів. Провокатори потрапили до оточення отамана Завгороднього через лісника Сільвестрова, що довгий час допомагав повстанцям. Син цього лісника був курсантом Зінов'ївської кавалерійської школи у Єлисаветграді та сексотом ЧК. Дізнавшись від батька про повстанців, Сільвестров-молодший з допомогою свого товариша та за наказом і планом ЧК почав діяти. Через батька він передав Завгородньому листа, в якому повідомляв, що, мовляв, в кавалерійській школі існує група партизанів-підпільників, яка шукає побачення з повстанцями. Завгородній повірив і захотів побачитися з курсантами. Під час зустрічі домовились про нараду в Звенигородці, куди нібито за пару тижнів приїде вся округа. Будуть отаман Гонта, представники уряду, навіть сам Юрко Тютюник. Видумана нарада закінчилася арештом багатьох ватажків і отаманів. Арешти відбулися також в Києві, Одесі і Єлисаветграді. Незважаючи на це, повстанський рух на території Миколаївщини продовжувався. Головним ядром повстанства був загін атамана Свища, який мав 110 шабель. Він був залишком загону Іванова. В травні після боїв з більшовиками загін атамана Свища розпався на ряд груп по 7-8 чоловік, які здійснювали невеликі напади. Свищ діяв на південному сході від Нового Бугу і називав себе Чорний Ворон. Хоча слід визнати, що наприкінці 1922 року більшість партизанів, повстанців, вважали, що повстанська боротьба вже не зможе привести до загального успішного повстання. Але боротьба повстанська продовжувалася. Повстанці декларували світові своє існування. А
аби заманіфестувати перед світом волю, а для прийдешних поколінь поставити на закруті історії ясний дороговказ, який вказуватиме їм правильний шлях до великої мети, мала бути збережена славна традиція геройської збройної боротьби за свої права. Оця основа незнищимості нашої нації, бо ж йшлось не про долю одного покоління в даний момент, а про конечне звено, яке мусить злучити славне минуле з великим майбутнім, про гідну політично-моральну постанову українського народу в аспекті минулого, сучасного і майбутнього. На кінець 1923 року повстанський рух почав згасати. Незважаючи на те, що навесні наступного року відбулося певне чергове пожвавлення, а окремі загони продовжували діяти аж до часів колективізації, загальний характер визвольної боротьби змінився. Ті нечисленні загони, що продовжували діяти, вже не плекали надії на загальне повстання, не чекали допомоги від армії УНР, не мали будь-якого центрального керівництва і зв'язків між собою, діяли без плану на власний розсуд. Частина повстанців продовжувала свою діяльність новими методами, зокрема на ниві культурно-просвітницької роботи. Закладалися підвалини майбутнього національно-визвольного руху. Залишається таємницею ліквідація головного повстанського тамана Юрка Тютюнника. Не проливає світла на цю подію і його автобіографія. Можливо, деякі її сторінки могли б дати підказку, але, зрозуміло, вони були вилучені. Є версії добровільного чи вимушеного переходу генерала на бік більшовиків у 1923 році. За офіційною радянською версією, Тютюнник разом з частиною співробітників партизансько-повстанського штабу з'явився до органів радянської влади і здався. Державне політичне управління дало санкцію на застосування амністії. На початку листопада в пресі з'явилося звернення Юрка Тютюнника до всіх українських військових емігрантів. 28 грудня 1923 року президія Всеукраїнської центральної виборчої комісії задовольнила клопотання Тютюнника про амністію. Друга версія – зрада генерала. З часу добровільного або вимушеного переходу Тютюнника на бік більшовиків його неодноразово звинувачували у зраді як колишні друзі, так і вороги. За третьою версією, повернення Юрка Тютюнника було детально розробленою операцією ЧК, подібною до повернення у 1924 році Бориса Савінкова. Згідно неї, один із зрадників перебрався на кордон до Тютюнника, аби умовити його повернутися до України. На кордоні його заарештувало ЧК. Під загрозою смерті від генерала вимагали написати листа зречення, але він відмовився. І погодився лише тоді, коли почали загрожувати, що стратять дружину і доньку. Ця версія підтверджується та доповнюється спогадами радянського дипломата Григорія Бєсідовського, який повідомляв, що для ліквідації Юрка Тютюнника Державне політичне управління розробило особливий план. На думку багатьох істориків, серед трьох версій найбільш вірогідною є остання про чекістську операцію. Юрка Тютюнника привезли до Києва, а потім до Харкова. Почалася боротьба за його долю між Харковом і Москвою. Фелікс Дзержинський домагався його розстрілу. Але Харків довів, що Тютюнник ще може бути корисним. Отамана залишили жити в Харкові під наглядом ДПУ. Під тиском він написав листівку звернення до всіх українських вояків, перебуваючих на еміграції, та лист у газету «Діло». Невдовзі отаман здав власний архів і викликав закордонну сім'ю. Лише після цього Державне політуправління УРСР дозволило застосувати до генерала амністію. 28 грудня 1923 року президія Всеукраїнського виконавчого комітету задовольнила клопотання Юрка Тютюнника, але залишила обмеження в правах на один рік. З 1924 року
Тютюник намагався жити за законами радянської України. Він видав неоднозначний твір з поляками проти країни, викладав у Харківській школі червоних старшин. Потім його притягнув до себе кінематограф. Він працює у Всеукраїнському фотокіноуправлінні. Грав самого себе у художньо-публіцистичному фільмі «ПКП». Разом з Майком Йогансоном та Олександром Довженком написав сценарій до фільму «Звенигора», який вийшов на екрани у 1928 року. До речі, цей фільм знімали в Одесі, де Юрко Тютюник свого часу був комендантом. Саме там сталася його зустріч з молодим талановитим українським письменником Юрієм Яновським, який працював головним редактором Одеської кінофабрики. Яновського і Тютюника пов'язали дружні стосунки. І колишній отаман розповів письменнику чимало цікавого з тих героїчних часів із яскравими подробицями, деталями, які і були використані у майбутніх творах письменника. Героїка південноукраїнського степу вплинула на Юрія Яновського і вилилася в написання творів «Вершники», «Чотири шаблі», заборонений на той час цензурою, та революційної драми «Дума про британку». В основу роману «Чотири шаблі» було покладено факти, пов'язані з селянським повстанським рухом на півдні України. Прагнучи увіковічнити в слові визвольний рух рідного народу, Юрій Яновський втілив його насамперед у героях «Чотирьох шабель». За ці серйозні вади «Чотири шаблі» надовго були викреслені з української літератури. Перші видання заховані до спецфондів. Це було останнім, що зміг зробити генерал Хрунжий Юрко Тютюник для Миколаївщини. 12 лютого 1929 року він був заарештований органами Державного політичного управління в Харкові. Цього ж дня начальник 3-го контррозвідувального відділу ДПУ Товстов виписав ордер на обшук і арешт Тютюника. В ньому вказувалось, що Юрко Тютюник звинувачується у контрреволюційній діяльності. Висновки комісії. Тютюник після його вынужденного перехода на совсторону, декларируя свою лояльность в отношении соввласти, умолчал о создании партизанско-повстанческим штабом диверсионно-повстанческой сетки, которая была известна полякам и теперь частично используется, проявляя вновь свою активность. В своих показаниях Тютюник изложил свою позицию украинского фашиста, заявив, что соввласть, способствуя своей социальной политике и развитию национального самосознания и росту национальных сил, больше, чем какая бы то ни была другая форма государственной власти, постепенно сама по себе изживает. И, безусловно, настанет время, когда она должна будет смениться другими государственными формами. Задачей украинских национальных сил в настоящее время должно быть всемирное способствование росту культурного и экономического уровня украинского населения в социальной политике соввласти. И таким образом, ускоряя процесс нарастания национального самосознания и национальных сил. Будущее независимое украинское государство должно быть буржуазным и, безусловно, с национальной диктатурой. Руководящая роль в нем должна принадлежать крестьянам. Таким образом, следствие подтверждает данные ГПУ о враждебной деятельности Тютюника. 3 грудня 1929 року колегія Об'єднаного державного політичного управління винесла вирок. Тютюник Юрія Іосифовича розстрілять. Приговор не приводить в исполнение до особого розпорядження. 20 жовтня 1930 року вирок було виконано. Визначного діяча українського національно-визвольного руху генерала Харунжева, атамана Юрка Тютюника,
було реабілітовано 27 листопада 1997 року. У висновку, затвердженому першим заступником генпрокурора України Богданом Ференцем, повідомляється, що це стало можливим в зв'язку з відсутністю совокупності доказів, які підтверджують обґрунтованість притягнення до відповідальності. Такою була доля визначного діяча українського національно-визвольного руху, генерал-хорунжого атамана Юрка Йосиповича Тютюника, який мав величезний вплив на Миколаївщину та й на всю Україну.